Укрпошта сьогодні випустила і вводить в обіг святково маркований аркуш. Називається «Слава Збройним силам України». Отакий вигляд він має. До маркованого аркушу у нас увійшло 6 ілюстрацій з військовослужбовцями. Це тут зображені різні види і роди військ, які обороняють Україну. В маркованому аркуші ви можете побачити всю структуру Збройних сил України, які складаються з 6 родів військ. Я зараз вам презентую. Це десантно-штурмові війська. От є така листівка, конверт. Друге – сили спеціального призначення. Третій рід військ – це військово-морські сили Збройних сил України. Четвертий військ – це сили територіальної оборони. П'ятий вид і рід військ – це сухопутні війська Збройних сил. І шостий – це повітряні сили України. Тираж маркованих аркушів складає 1 мільйон примірників. Вартість одного аркуша – 120 гривень. З них 48 гривень – це є благодійна складова, яку буде перераховано для підтримки Збройних сил України. Натискайте. Так, натискаємо. Так, будь ласка, кожному, давайте я буду виставляти, а, будь ласка, пані Анна. Пане Юрій. Так, нам показали я. Можна? А тоді перейду.